Вітаю! Ви продовжуєте свій день з телеканалом «Відкритий». Мирного неба вам бажає Валерія Майна. В Україні шостий день російської навали і шостий день героїчного спротиву нашого народу. Українці єдиним фронтом піднялися проти Росії, яка розв'язала війну в нашій країні. Українці, вам респект! Кожному, хто захищає лінії вогню, хто лікує поранених, хто рятує біженців і хто записується до лав тероборони. Працюємо ми на фронті інформаційному, у незвичному форматі, не у студії, а з дому. Бо в будь-який момент може пролунати сирена і доведеться бігти у сховище. Тож розповідаємо, що відбувається в Україні, області та Дніпрі. Запеклі бої точаться по всій довжині спільного кордону з Росією та Білоруссю. Зараз найбільш гаряча точка – це Херсон. Там точаться вуличні бої. Підрозділи Збройних сил, тероборони протистоять російським окупантам. Друга точка – північно-західний напрямок від Києва, де ворог намагається згрупуватися і перегрупуватися. Однак ЗСУ наносить потужні артилерійські удари по ньому. Харків – теж гаряча точка. Від початку відкритого вторгнення Росія випустила понад сотню ракет по мирним містам та селам України. У вогні не тільки стратегічні об'єкти та військові бази, як запевняє своє населення російський президент, а й житлові будинки та лікарні. Та ще одна зброя Росії – наша паніка. Російські окупанти повідомляють у Міноборони, намагаються вдатися до чергового фейку. Нібито український уряд здав країну. Однак пам'ятайте, усі органи влади та війська стоятимуть до перемоги. Все у нас готово. За ніч у нас не відбулося надзвичайної ситуації. Жодної людини військової форми держави-агресора не зафіксовано на території нашої області. Все працює в штатному режимі, все працює за розкладом. Семеро загиблих, понад 20 поранені. Зранку у центрі Харкова вкотре прийшов руський мир. Російські окупаційні війська завдали варварського авіаудару посеред місця Площі Свободи. Одна з ворожих ракет влучила у будівлю Харківської облдержадміністрації. Президент України назвав Росію державою-терористом. Запеклі бої тривають на Харківщині шосту добу. Харків тримається і неодмінно вистоїть. Ранок на годиннику 8. На площі Свободи у Харкові, найбільшої у Європі, ракета вщент розтрощує частину Харківської облдержадміністрації. У момент вибуху на перехресті багато автівок і люди. Хто тут русский мир ждал слоган Росії на площаді? Ви этого хотіли, да? Ми вас предупреждали. Это плохая затея. Много ранених. 200-х пока не видно. Внаслідок обстрілу будівлі Харківської ОДА загинули семеро та постраждали понад 30 людей, за словами рятувальників. 11-ро з них одна дитина – госпіталізовано. І дані постійно уточнюються. Удар по Харкову – воєнний злочин, наголосив президент України. У середмісті не було ніякої військової цілі, як і в тих житлових районах, що зараз кожної секунди знаходяться під прицілом ворога. Після крилатої ракети, якою ударили по Харкову з Білгорода, ракети, яка поцілила у площу Свободи, обличчя нашого Харкова. Це терор проти міста. Це терор проти Харкова. Терор проти України. Закликаємо всі держави світу негайно і дієво відреагувати на цю злочинну тактику агресора і проголосити, що Росія здійснює державний тероризм. Вимагаємо повної відповідальності для терористів в міжнародних судах. Ударна хвиля вибила вікна в кількох корпусах університету Каразіна. Постраждали й Харківська філармонія, оперний театр та житлові будинки. Харків, за словами глави держави, друга після столиці мішень Росії. Тут обстріли не вщухають. Внаслідок останнього зруйнована лікарня, є загиблі. Йому нічого інакше не залишається, як отак підступно творити військові злочини. Бо наша армія сильна, ми стоїмо на позиціях. Фактично його вже наступальні ресурси вичерпані, перемога буде за нами. Ворогу теж де переливки. З останніх перемог ЗСУ збили літак окупанта, що бомбардував Харків. Бореться й місцеве населення. У Куп'янську на Харківщині, де мер здав місто окупантам, сьогодні люди підняли український прапор на будівлі міськради. Ура!
Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Ситуація на Дніпропетровщині контрольована. Регіон під захистом ЗСУ, наголосив голова облдержадміністрації Валентин Резніченко. Транспорт, лікарні, магазини і аптеки – все працює. Він закликав мешканців оперативно реагувати на сирени, а керівників на місцях та бізнес не займатися самодіяльністю. Не будувати блокпости, не перекривати дороги і траси. Усі ініціативи, наголосив очільник регіону, краще узгоджувати зі штабом оборони. Я вижу, как местные руководители начинают собственные мероприятия по обеспечению безопасности. Это вредит инфраструктуре, это вредит жизнедеятельности больших городов. Пожалуйста, помните, что кроме того, что к нам может прилететь ракета, нам нужно вывозить мусор, нам нужно обеспечивать продовольствием торговые сети, нам нужно обеспечивать аптеки лекарствами, и поэтому задержка какого-то спецтранспорта, да и любого транспорта, это недопустимо. Мы будем жестко пресекать эти попытки. Мы захистим нашу область и наших мешканців. Поліція Дніпропетровщини запевнила, ворог, якщо надумає сунути носа, отримає гідну відсіч. Люба Україна, шановна громада і нешановні російські окупанти, нам є чим вас тут зустріти, і ми дамо вам належну відповідь. Ми захистимо своє місто і наших громадян. І забезпечимо безпеку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Україна! Боже! Усі дороги Дніпропетровщини проїзні. Про це повідомили в обласній службі автомобільних доріг. Станом на 1 березня мости, шляхопроводи та транспортні розв'язки не зруйновані. Немає жодних обмежень щодо руху дорогами державного значення в області. Проте водіям нагадують, що на них проходить перевірка документів. При собі треба мати паспорт, посвідчення водія та документи на автівку. А якщо маєте зброю – дозвільні документи. Також кермувальників просять розраховувати свій час при плануванні маршруту, адже в області діє комендантська година – з 20 до 6. В Україні воєнний стан, тож відповідно запроваджено й особливий безпековий режим. У кожному регіоні діє комендантська година та встановлені блокпости. Щоб уникнути непорозуміння при проходженні контролю, військові радять запам'ятати кілька правил. Зокрема, на під'їзді до блокпосту зменшіть швидкість автівки, завчасно приготуйте документи, вимкніть фари та увімкніть аварійне світло. Не вести фото чи відеозйомку, без дозволу військових не виходити з авто, чітко відповідати на питання військових, бути готовим на вимогу відкрити багажник та для огляду салон автомобіля. Після огляду та дозволу продовжити рух і не набирати швидкість різко. Ще один фронт на війні для медиків. На Дніпропетровщину в головний шпиталь області лікарню Мечникова доправляють поранених українських захисників. Ми не можемо повідомляти їхню кількість та стан, проте герої у білих халатах – шостий день на роботі. Генеральний директор медзакладу Сергій Реженко розмістив фото лікарки-реаніматологині Надії Казимірової, яка цілодобово рятує життя. Через війну планова госпіталізація в лікарні імені Мечникова призупинена. Невідкладні ж консультації проводяться у відділенні екстреної медичної допомоги. Поліклініка працює в режимі телеконсультації. Більшість лікарень зараз працюють у посиленому режимі 24/7. Центр матері та дитини імені Руднєва по проспекту Пушкіна, 26, розгорнув травмпункт для всіх, кому потрібна допомога. Приймають і дітей, і дорослих із побутовими травмами. У Дніпропетровській облдержадміністрації наголошують, у медзакладах наразі всього вистачає. На сьогоднішній день медична система Дніпропетровської області працює стабільно, лікарні працюють в підсиленому режимі і готові до надання будь-якої допомоги екстреної і невідкладної у надзвичайних ситуаціях. Всі лікарні забезпечені медикаментами, перев'язувальними матеріалами,
необхідними ліками для лікування від ковід, від будь-яких інших надзвичайних ситуацій, киснем забезпечені. Прошу, будь ласка, не нагромоджуйте і не довіряйте будь-яким фейковим повідомленням. На сьогодні є в лікарнях і лікарські засоби, і забезпечені необхідними простирадлами, носками, трусами, їжею. Все це наявне в лікарнях. Тому давайте довіряти лише всім достовірним каналам і не створювати ніяких панічних повідомлень. Медзаклади нині мають достатньо запасів крові всіх груп. Дніпряни вже шостий день стоять по 7 годин у чергах, аби стати донором. Якщо ж ви все ж бажаєте здати донорську кров або ж записатися в чергу, окрім банку крові на проспекті Богдана Хмельницького, це можна зробити і в міській четвертій лікарні на вулиці Ближня, 31, та лікарні швидкої допомоги, що на вулиці Бориса Антоновича, 65. Дніпро перетворилося на суцільний волонтерський штаб. Місто збирає допомогу для тероборони, військових, поранених та переселенців із найгарячіших точок. Вже шосту добу поспіль не припиняють роботу волонтерські штаби по всьому місту. Люди згуртувалися та допомагають, хто чим може. Несуть воду, харчі, посуд, військове спорядження, а також одяг та дитяче харчування. Зокрема, найбільший волонтерський штаб розташований на проспекті Поля 2Д біля ракет. Він працює з 9 до 18. Також опорні пункти працюють по всіх районах Дніпра, щоб людям було зручніше робити свій внесок до перемоги. Інформацію з більш детальними адресами волонтерських штабів та актуальними списками потреб – можна знайти на сторінках координаційного штабу волонтерів Дніпра у соцмережах. Сьогоднішній день ми на 100% хочемо закрити потребу саме в екіпіровці військових. Нам дуже важливо, щоб вони вночі спокійно себе відчували, і щоб вони боронили наші кордони і захищали саме себе. Всі наші контактні телефони є теж в мережі Фейсбуку. Якщо ми не відповідаємо, ви можете писати в месенджери. Ми месенджери читаємо і відпрацьовуємо цю інформацію. Дніпро готується до захисту і згуртувалося разом з Україною. Готелі та місцеві церкви створили притулки, аби нагодувати людей. Волонтери куховарять майже весь день. Виготовляють маскувальні сітки, оборонні споруди. Варять так званих їжаків, аби не пустити танки до міста. Разом з Україною і дніпровські митці спочатку розробили банери із чіткою позицією до ворога. А тепер ще завдяки відомому вулиці художнику з'явилися й агітаційні плакати. І незважаючи на сирени, настрій бойовий, діляться дніпряни. Дбають про продовольчу безпеку попри сирени. Вже шостий день, відколи Росія підступно напала на Україну, компанія «Strong Trade», що входить у холдинг «КСГ Агро», працює в посиленому режимі. Щодня на м'ясокомбінаті переробляють зо 15 тонн свинини та одразу відправляють продукцію військовим, які боронять спокій мешканців області, пораненим у лікарні та до торговельних мереж «Варус» та «Сільпо», аби продукти придбали пересічні дніпряни. На сьогодні компанія переробила 100 тисяч кілограм м'яса. З них 5 тисяч відправили армійцям та в лікарні. На підприємстві зазначають, наші діди і прадіди, які воювали у Другій світовій війні, говорили – все для фронту, все для перемоги. Така у нас ситуація і зараз. Хоча важко повірити, що в 21 столітті одна країна бомбардує міста і села іншої суверенної держави та вбиває мирне населення. Рятувальники області теж годують та збирають харчі для тих, хто боронить кордони міста від окупантів. Надзвичайники розгорнули польову кухню. Страви хоч і прості, однак смачні та ситні, кажуть рятувальники. Лише сьогодні прийшли на обід більш ніж 500 людей. Хоч і багато небайдужих відгукнулося на прохання і надало необхідні продукти, збір триває. Приносити можна цукор, чай, печиво, сало, соль.
соління, сметану і одноразовий посуд та серветки. Пункт збору допомоги – вулиця Короленка, 4. Сьогодні обід супроводжувався гімном України під акомпанемент акордеону. І от такими от акціями ми піднімаємо морально-психологічний дух наших бійців, щоб вони з гордістю били цих ненависних ворогів. А тут ми організували харчування для поліцейських, для всіх бажаючих, хто знаходиться тут, от рядом в цьому центральному кварталі, щоб люди чувствували себе як мирний час. Рятувальники Дніпропетровщини працюють у посиленому режимі. До роботи залучили й резервні відділення. Надзвичайники просять не навантажувати лінію 101 та телефонувати лише в екстрених випадках, при пожежах та при виявленні вибухонебезпечних предметів. Клопоту додають і ті, хто палить сухостій. Пожежні благають не робити цього. За минулий тиждень ми ліквідували 184 пожежі. В житловому секторі таких пожеж сталося 46. Загинуло 5 осіб, постраждало 3, та 6 осіб ми врятували. Залучалися також на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортної пригоди. Таких подій було 2, і 2 людей загинуло під час таких пригод. Народний спротив і голими руками на ворога. За 6 днів війни звичайні українці без озброєння кидаються під ворожу техніку, зупиняють окупантів та навіть крадуть ворожі танки. Окупанти деморалізовані та виснажені, а рівень патріотизму українців викликає захоплення. Українці, ви кращі і безстрашні. Про вас наш наступний сюжет. Коктейль Молотова або Бандера Смузі. Сьогодні барменом може стати кожен. Рецепти коктейлю ширяться просторами інтернету. Мер Львова не залишився осторонь та закликав змішувати масло та бензин, аби перетворити їх на засіб оборони. Хто має зброю, вона має бути готова. Хто не має зброї, коктейлі Молотова, як їх зробити? В інтернеті дуже багато інформації. Зараз ми їх називаємо Бандера Смузі. Відповідь народу не змусила себе довго чекати. Просто небо цивільні українці закидали ворожий танк горючою речовиною. Разом із мерами міст та старостами сіл живим щитом перекривають дороги російським військовим. А в тимчасово окупованому Мелітополі на головній площі зібралися протестувальники та почали кричати загарбникам, що ті – окупанти. Окупанти! Окупанти! Відважний Бердянськ теж не боїться. Люди збирають антиросійські мітинги. У мене маленькі діти, а не українці. Ви трогаєте, ви на чужій території. Ви не здесь себе, у вас є сім'ї вдома. Ви що? У вас вдома сидять жони, мами. А мер Чернігова визначив винагороду за знищення ворога і його техніки. В разі проходження на територію адміністративної одиниці міста Чернігова БТР збита, підпалена БТР. Особиста премія від мене 150 тисяч гривень. Спалений БМП 200 тисяч гривень. Спалений танк 250 тисяч гривень. Полонені або вбиті російсько-фашистські окупанти 300 умовних одиниць за голову. Підприємці всієї країни долучаються та розділяють позиції українського народу до ворога, а в магазинах лунає гімн України. У Дніпрі вже копають могили для окупантів. Трактористи готують траншеї вздовж кюветів для масових поховань загарбників. Перемоги всім нам бажають. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Герой України. Таке звання президент України Володимир Зеленський присвоїв 12 українським військовим. Шестеро отримали його посмертно. З 24 лютого наші захисники
хоробро нищила скупчення ворожої техніки, збивала літаки з десантом, виводила свої підрозділи з-під ударів окупанта, боронили військово-медичні центри в оточенні та проводили евакуацію поранених. У цьому списку і полковник Олександр Оксанченко – один з кращих пілотів-винищувачів світу. Цієї ночі він загинув у повітряному бою, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Слава героям! Ваші імена увічнені в наших серцях. Майже півсотні країн світу підтримали Україну у протистоянні російській агресії. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Допомога включає в себе боєприпаси, протитанкову та зенітну зброю та медикаменти. Відтак, за минулу добу від закордонних партнерів Україна отримала летальну зброю на 450 мільйонів євро від ЄС, на 230 мільйонів доларів гуманітарної допомоги від Норвегії та 110 мільйонів євро від Італії. Бельгія надала 3 тисячі автоматичних гвинтівок та 200 одиниць протитанкової зброї, а Німеччина – 500 зенітних ракет «Стінгер». Доєдналися до летальної допомоги також Австралія, Чехія та Швеція. Окрім цього, країни Заходу карають російського агресора і санкціями. ЄС масово закриває небо для російських літаків. Заблокована робота двох найбільших держбанків Росії – Сбербанк та ВТБ. Спільний комітет Ради Європи призупинив участь Росії у всіх їх органах. Окрім цього, Європейська мовна спілка оголосила, що жодна російська група не братиме участі в Євробаченні. А УЄФА офіційно перенесла фінал Ліги чемпіонів із Санкт-Петербурга. Не вберіглися від санкцій Путін і Лавров. Усі їхні активи в ЄС та у Великій Британії заморожені. До списку санкцій потрапили ще 26 впливових росіян. Весь світ каже «ні війні в Україні». На підтримку України по всьому світу відбуваються масштабні мітинги. Так багато жителів європейських країн, зокрема Великобританії, Швейцарії, Франції, Польщі, США, Канади, Ізраїлю, виходять на вулиці та площі міст. Незліченна кількість людей зібралася в Берліні та Празі. Зокрема, за даними поліції Берліна, у німецькій столиці висловлювали підтримку Україні понад 100 тисяч людей. Активісти ж повідомляють, що кількість мітингувальників сягала 500 тисяч. З українськими прапорами та транспарантами «Зупиніть Путіна і ні війні» голосили і у столиці Євросоюзу Брюсселі. Представники української, грузинської та російської діаспори скандували «Україно» та «Слава героям». Зі сцени звучали українські пісні та заклики до європейських лідерів посилити санкції проти Росії. Кілька тисяч людей зібралися в центрі Праги на Вацлавській площі з різномовними плакатами «Свободу Україні». Акція на підтримку України відбулася на Шрі-Ланці у місті Міррісі. Там росіяни пошили українські прапори та вийшли на берег океану з плакатами «Російські не хочуть війни». Антивоєнні мітинги проходять і у самій Росії, які традиційно закінчуються затримками. Та в росіян ще є можливість відкрити очі і зупинити цю ганебну війну проти суверенної держави в центрі Європи. Це ніяка не військова операція, як каже Путін. Це війна. З горем, слізьми, смертями, обстрілами, руйнуваннями. Та українці сильні. Ворог уже зламав зуби. Ми трішки втомлені, але не зламні. Ми вистоїмо. Всі тримаємо стрій. Дякуємо всім, хто разом з Україною в серці. Слава Україні!